Друзі, ми далі продовжуємо ознайомити із нашими українцями, які мандрують світом через повномасштабне вторгнення. Хтось покинув свою домівку і вирішив знайти краще місце для життя, тому що потрібно захищати своїх діток, потрібно якось далі рухатися. І от такі складні моменти наші вінничани теж вирушають десь шукати собі кращого життя. І сьогодні ми поспілкуємося із Тетяною Ксензовою. Вона вінничанка, зараз проживає у Мюнхені. Пані Тетяна, якщо нас чуєте, доброго ранку вам. Доброго ранку. Раді вас бачити, раді вас чути. Пані Тетяна, хочемо дізнатися і вашу особисту історію. Коли ви виїжджали, в якому місяці і чому обрали саме Німеччину? Розкажіть нам, будь ласка. Ми виїжджали в березні, рік тому. Ми змогли побути в Україні лише тиждень. І я вирішила, що з дітками треба рухатись. В Німеччину їхали, тому що в мене там проживає подруга. Було страшно би їхати в країну, де нікого немає, тому Німеччина. Їхали там, дійсно, де хтось був зі своїх, я правильно розумію, так? Так. Ну так. І, власне кажучи, розкажіть, як зустріла вас Німеччина того страшного періоду, того березня, і як змінилось відношення до українців зараз? Приїхали ми в березні, ми змогли лише тиждень побути в Україні. Їхали в Німеччину, тому що в мене там була близька подруга. І за два дні перебування в неї одразу знайшлася сім'я, яка захотіла нас приютити. Це були дуже добрі люди, і ми в них прожили 3 місяці. І потім вони допомогли знайти нам житло. І ми до цих пір, вже рік пройшов, підтримуємо зв'язок, вони дуже люблять моїх дітей. Тепер у нас є німецька сім'я, а вони нас називають наша українська сім'я. Клас. Скажіть, будь ласка, пані Тетяно, а взагалі вас, я так розумію, скільки у вас? 2 діток, так? Так. Як почуваються дітки? Як вони адаптувалися у іншій країні? Як їм вже рік, скажімо так, далеко від свого дому? У мене такі діти, що вони адаптивні. Також вони трішки вивчали англійську мову, тому їм було легше знаходити спільну мову з іншими дітками. Але взагалі, коли дочка пішла у перший клас, саме тут вона пішла у перший клас, важко з мовою, трішки дітей не розуміє, але настрій хороший. Чи вдалося вам обох діток влаштувати до дошкільних навчальних закладів? Чи були певні якісь проблеми? Адже ми знаємо, що насправді це не все так просто. Німеччина – місто таке досить складне, мені здається, хоча я, можливо, можу помилятися. Мюнхен саме. Так, Німеччина і в цілому, місто... Мюнхен так, в тому числі. Так. Місто дуже велике, звичайно. З садочком проблеми. І до війни були проблеми з садочками, з місцями, а школа, ми легко знайшли місце, одразу нас взяли до школи. Угу. Так, це дуже добре. Скажіть, як адаптувалася ваша малеча? Так, ми знаємо, що це вже цілий рік пройшов. За ким найбільше сумують? Чи хочеться їм додому? Чи розуміють вони, що зараз відбувається на нашій рідній території? Так, звичайно, вони розуміють, і вони розуміють, чому ми повинні тут знаходитись. Завжди на зв'язку з бабусею, татусем, найбільше за ким сумують, постійно дзвонять на телефоні. Що так, найбільше вас і діточок, можливо, саме здивувало у Німеччині, що вразило по приїзду в ту країну? Мене спершу вразило... Мабуть, як люди водять на дорогах, тому що ти відчуваєш себе дуже безпечно, особливо коли діти. Я не хвилююся, якщо вони вибіжуть на дорогу, а це саме найбільше, що кидалось в очі. А дітвора, саме дітлахи, яка їхня реакція була? Що, можливо, вони приходили і казали, мама, ти бачила, що у німців тут? Такого не згадаю, вони все з цікавістю сприймають, все за новизну, їм все цікаво. У нас позитивний в цьому досвід, я думаю. Угу. А розкажіть... ні, згадала.
вибачте, для дочки було шоком, що хлопчики можуть фарбувати нігті. О, бачите, все ж є так. Якісь певні емоції, так, і неочікуване щось. Як вдається спілкуватися? Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, адже мова німецька, так, її потрібно було вивчати, а ми зазвичай в Україні навчаємо, і хоч в маленьких класах, англійську. Як вдається спілкуватися з оточуючими, чи немає ніяких бар'єрних проблем, мається на увазі в мові? Цілий рік мені вдавалося спілкуватись англійською, у мене непогано виходило, але через рік я вже дійсно відчуваю необхідність знати німецьку мову. Тоді ти інтегруєшся, тоді ти якось член суспільства і хочеш на курси. Так. Ми знаємо, що Німеччина, взагалі, і суспільство, і влада допомагає від початку повномасштабної війни і до сьогодні Україні по можливості. Скажіть, як зараз змінилося ставлення людей до українців? Чи є в них ось ця ще мотивація і жага допомогти нам? Є різні історії, але в основному вони ще підтримують українців. І сочувствують їм. Співчувають, так. Співчувають. Чи отримаєте, пані Тетяно, чи отримаєте ви ще допомогу, соціальну допомогу від держави Німеччини? Так, отримуємо. І скажіть, чи плануєте ви залишитися в Німеччині, чи все ж таки хочете повернутися додому? Розкажіть нам свою особисту думку стосовно цього. Ой, дуже складне питання. Цілий рік ми жили і чекали, ось-ось і повернемось, ось-ось і повернемось. Але потрібно жити тут і зараз, і... Я не знаю, поки що відповіді немає. Живемо тут і зараз, сьогоднішнім днем. Ну, це правильно. Ми, знову ж таки, навіть в наших ефірах завжди наголошуємо і кажемо про те, що варто цінувати і насолоджуватись дрібницями і в цю хвилину, в цю секунду. Скажіть, будь ласка, я, пані Тетяно, хотів завжди поцікавитись, чи люди, які знаходяться так далеко від дому, не припиняють допомагати і не забувають свою країну? Ви особисто, ваша сім'я, якимось чином долучаєтесь до допомоги? Можливо, навіть просто спілкуванням і розголошенням інформації німцям, знову ж таки. Ну, так як я спілкуюсь з нашою німецькою сім'єю, звичайно, ми постійно обговорюємо ці теми і... Вони дуже співчувають, і ну так, з українцями, не знаю, ми більше, мабуть, вирішуємо питання, які в нас є сьогодні і тут, і зараз. А так, ну, німці, може, не знають, але певні їхні виплати в якійсь мірі, якийсь процент все одно йде на допомогу Україні. Так, зрозуміли, пані. Зрозуміло. Дякуємо, пані Тетяно, що виділили нам декілька хвилин, що розповіли, як там за кордоном, зокрема в Мюнхені, у Німеччині. Будемо бажати вам, аби ви швидше поверталися додому, аби була вже швидше перемога, ну і, звісно, ви повернулися до своєї рідної Вінниці. Будемо дякувати вам за розмову.